Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Лідер Динамо відмовився продовжувати контракт і покидає клуб. Ще одна технічна поразка в Кубку України. Донецький Шахтар неочікувано зливають. Палкін попросив знайти замовника. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Лідер Динамо відмовився продовжувати контракт і хоче піти з клубу. Лідер захисту київського Динамо вирішив залишити команду. За інформацією видання «То таке», Денис Попов не буде продовжувати контракт з киянами. Чинна угода спливає 30 червня наступного року. Попов допрацює цей сезон до завершення і хоче розпрощатися з клубом. Динамо на його місце буде пробувати награвати новачка Василя Буртника. Відзначимо, що трансферна вартість українця оцінюється в 4 мільйони євро. Раніше повідомлялося, що захисник київського Динамо збірної України Денис Попов міг переїхати на Туманний Альбіон. Але кияни не влаштували сума трансферу у розмірі 5 мільйонів євро. Чесно кажучи, від Попова треба відмовлятися. При всій повазі до цього гравця, але його травматичність просто зашкалює. Попов лише займає місце в заявці якогось іншого таланту, а при цьому майже не приносить користі Динамо. Єдине, що турбує, це той факт, що на його позицію, окрім сирого Буртника та зятя Суркіса Біловара, більше немає гравців. А тому, схоже, в Динамо продовжиться біда в центрі захисту. Але тримати футболіста без мотивації – це теж не вихід. Крім того, на мою думку, окрім Попова, Динамо варто випустити ще інших гравців, які не мають мотивації грати за клуб. Це Шапаренка та Брашка. Обидва суттєво здали за останній рік і зараз нічим не краще за наявних гравців Динамо. Друзі, якщо погоджуєтеся, що Динамо необхідні зміни в складі, та треба відпускати такі гравці, як Попов чи Шапаренко, то поставте лайк цьому відео. Екс-гравця Шахтаря і Динамо мобілізовано до ЗСУ після скандалу. Колишній воротар київського Динамо Донецького Шахтаря Артур Рудько вляпався в скандал. 33-річного колишнього воротаря молодіжної збірної України було затримано при спробі незаконного перетину кордону. За інформацією видання «Спорт-Арена», зараз колишній футболіст вже проходить базову військову підготовку в одному з навчальних центрів ЗСУ. Рудька одразу після того, як затримали, мобілізували до лав Сили оборони України. Клуб української прем'єр-ліги взимку може залишитися без головного тренера. Наставник срібного призера прем'єр-ліги Олександрії Кирило Нестеренко може залишити свою посаду взимку, якщо команда не покращить результати в чемпіонаті. За інформацією Віктора Вацка, перед стартом сезону український фахівець отримав карт-бланш від керівництва містя на 1 рік. Однак після невдалого старту в елітному дивізіоні президент Олександрії змінив своє рішення, і тепер тренер має декілька місяців, щоб виправити становище. Якщо до зимової перерви результати команди не покращаться, то Нестеренко буде змушений залишити посаду головного тренера. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Колишній головний тренер Динамо, а нині один із селекціонерів Леонід Буряк, став на захист новачка клубу Владислава Бленуце, який вляпався у скандал з репостом російського контенту. Цитуємо Буряка. Бленуце усе пояснив і відкрито заявив, що підтримує Україну, а Росію вважає агресором. Що ще треба? Це молода людина, він міг припускатися помилок. Якби в нього зараз була інша позиція, то можна було про щось казати. А так, ми так взагалі нікого не знайдемо для команди. Кого влаштує, якщо прийдуть, умовно кажучи, легіонери-патріоти, але вони не вмітимуть грати у футбол. Тут є політична тонкість, як, наприклад, у ситуації Забарного із Сафоновим у ПСЖ. Вони в одній команді, Забарний його ігнорує, але виконує контракт із клубом. Це нормальне явище, це позиція. Бленуце вже підписав контракт і він вже все сказав. Так, давайте ми цю тему вже закриємо, сказав Буряк. Очевидно, що Буряк зараз просто виправдовується за провальну селекцію київського Динамо, але його коментар викликає лише посмішку, особливо про легіонерів-патріотів. Тим не менш, навіть якщо керуватися лише футбольними навичками, то поки Бленуце відверто не вражає. З Оболонням він вийшов на заміну і нічого не показав, а у матчі на кубок проти Олександрії взагалі відіграв весь матч, але запам'ятався лише неточними ударами та голом у власні ворота. Як то кажуть, бомбардир від Бога. І якщо так продовжиться надалі, то цілком ймовірно, що вже взимку Бленуце будуть знову шукати новий клуб.
Моуріньо підпише контракт з Бенфікою на 2 роки. Легендарний португальський тренер Жозе Моуріньо очолить Лісабонську Бенфіку, повідомляє відомий інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, контракт особливого з орлами буде діяти до літа 27-го року. Останнім клубом Моуріньо був Фенербахче, звідки він був звільнений після виліту з плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів від Бенфіки. Нагадаємо, керівництво Орлів попрощалося з Бруно Лаже, який очолював команду рік після поразки від Карабаха в Лізі Чемпіонів. Під його керівництвом вона наразі йде на 4-му місці турнірної таблиці чемпіонату Португалії, набравши 10 очок у 4 турах. Запрошення Моуріньо – це досить сміливий крок від Бенфіки, однак навряд чи розумний. При всій повазі до особливого, але його час вже вийшов. Його тренерські ідеї та філософія гри вже давно позаду від сучасних реалій. Моуріньо провалився в кожному зі своїх останніх клубів. І чому у Бенфіці все має бути по-іншому, невідомо. І насправді в цій ситуації трохи шкода того самого Судакова, якого Моур, скоріш за все, просто згнобить, адже буде формувати команду під себе. Хоча, якщо португальцю не вдасться швидко відновити результати команди, то цілком ймовірно, що він покине клуб ще до кінця сезону. Відбулися ключові матчі 1/16 фіналу Кубку України. Донецький Шахтар та Київське Динамо не без проблем здолали своїх опонентів. Шахтар лише мінімально обіграв Полісся ставки з аматорів завдяки голу новачка Майреліша у кінці першого тайму. Динамо теж мінімально перемогло Олександрію, причому в цьому матчі кияни забивали тричі. У ворота суперника відзначилися Піхронак та Огундана, а у власні ворота забив Бануце. До речі, що стосується нігерійця Огундани, то він справив яскраве враження під час матчу. Видно, що нарешті Динамо з'явився класний вінгер, а не черговий Брагару. Але не відбулося і без скандалу в матчах наших грандів. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін після перемоги в 1/16 фіналу Кубка України над аматорськими Поліссям ставки прокоментував суддівство матчів за участю Донецького клубу. Цитуємо Палкіна. Третій матч у цьому сезоні судді ухвалюють скандальні рішення проти Шахтаря. Сьогодні скасували чистий гол із Заке. Це вже перетворюється на системність. Питання одне – хто замовник? Я очікую на негайну реакцію тих, хто відповідає за суддівство в нашій країні. Також Палкін пригадав епізод матчу з Кубка України між Олександрією і Динамою. Ось приклад із матчу, що відбувається в Олександрії. Гравець у зеленій формі у штрафному майданчику під час удару виставляє руку та відбиває м'яч, який летів у ворота. Але суддя пенальті не призначає. Чергова системна помилка. Так хто замовник суддівського безладдя? Заявив Палкін. Ще один скандальний епізод відбувся в іншому матчі Кубку України. Криворізький Кривбас порушив ліміт на легіонерів у матчі Кубку проти Чернігова. Протягом 5 хвилин на поле перебували 8 іноземців. На 70-й хвилині Микитишин замінив Парако. Згідно з регламентом змагань, у складі команди на полі під час матчу може одночасно перебувати не більше, ніж 7 іноземців. Таким чином, навіть незважаючи на перемогу Кривбаса над Черніговом у серії пенальті, клуб все рівно отримає технічну поразку та покине Кубок України. Нагадаємо, що це вже не перший інцидент цього розіграшу Кубку. До цього технічну поразку отримав клуб Юкса у матчі проти Вінницької Ниви в 1/32 фіналу, коли на поле у складі київського клубу вийшов гравець, який не був з'явлений на матч. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну!